тобі морально принизитися священників, видумували для них різні праці. Коли випав перший мокрий сніг, прийшов наказ замітати його з доріжок між бараками, посипаних жужлом. Змети не було, то казали класти на віз, котрому священникові запрягатися. Іншого священника саджали на болочену купу на возі, давали мітлу в руки і серед крику і глуму вивозили поза територію бараків. Чуєш, брате? Товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирі. Знищити кожного українця. Перед
переселенців. Розсіяли по селах найчастіше по одній-дві сім'ї в селі. П'ятнадцятого червня наш транспорт добрався врешті на Мазури, до міста Їжицько. Нашу сім'ю призначили до села Бенгай, тепер Бані Мазурські. І вже втрете опинились на площі під пекучим сонцем. Від спеки і важкої дороги почали здихати привезені з таким трудом свині, вівці, а навіть кури. Нам приділено кам'янисту землю, поросло буйно травами та бур'янами. Розвалені війною будинки були без вікон, дверей, а навіть даху. Були вони засипані в коліна сміттям, пір'ям, а всяким паскудством. Над тим усім літали хмари комарів та чорної комашні, яка нестерпно лізла в очі і вуха так людям, як худобі. На такому одзиску наказано нам будувати своє життя. А ми ще довго, роками не розв'язували своїх клунків. Ми вірили, молились, не вділись, що нам таки дозволять повернутись додому. Та, на жаль, повертати нас туди ніхто не збирався. Лемківщино, Лемківщино, земле моя рідна, була ти колись щаслива, а тепер є бідна. Тебе тяжко зруйнували, руки ненависті, знищили, сполонізували наш народ лемківський. Вже виросли наші діти, вони та не знають. Інше життя, чужі звики собі присваяють.
nasze życia na wygnaniu, skoro kotyca w dolinu. Jak my nie wrócimy, to przekażemy dzieciom powrót w spadczynę. Польща почала реалізувати свою політику щодо української меншини ще в першій половині 20-го століття. Тоді то знищено сотки українських церков на Закарзоні, а саме на Холмщині. Польські закони драстично міняли українське життя. Багато українців було змушених перейти на римо-католицьку віру, щоб мати працю та вдержати родину. Вони з часом ставали практично поляками. Польща осягнула у великій мірі свою мету – розв'язати остаточно справу українську в своїй державі, що на практиці означало знищення українського етносу. В 1947 році вивезено під час акції «Вісла» приблизно 150 тисяч українців. Сьогодні в кордонах Польщі на підставі різного роду статистик нараховується орієнтовно поміж 20 та 30 тисяч українців, нащадків акції «Вісла». А повинно їх бути щонайменше десь півмільйона. Страх перед сусідами, державними органами, велить українцям приховувати свою національність. Репресії тривають і нині. Свідоцтвом цього є масовий виїзд української молоді на еміграцію. Уряд Польщі по сьогодні не анулював жодних декретів, які утверджують грабунок майна нашого населення польською державою. Тріщали предвічні зруби, летіли гонт, як піль. Ламали дерев'яне чудо людської праці та віри. І вписані в лагідні гори востаннє хиталися бані. Вмирали ясно і гордо, так, як вмирають останні. Це умирали століття, це помирало прекрасне. З розпуки дробилися на дровіття золоті грона іконостасу. І шукали між бур'янами вічний спочинок ікони, і плакала в недоторощеній рані Мадонна.